Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, скільки донорів за рік врятували життя своєю кров'ю. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лікарка-анестезіологиня Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова та координаторка роботи «Донор.UA» у Південно-Східному регіоні України Тетяна Канчура. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Тетяно, як минув цей рік для Донор.UA? Скільки в системі взагалі зареєструвалось охочих поділитись своєю кров'ю? На зараз в системі зареєстровано понад 150 тисяч активних донорів. Але, направду, цього ще й досі недостатньо. Ми прагнемо до амбітної цілі в 2 мільйона донорів, яка дозволить закрити абсолютно всі потреби України в донорській крові. А взагалі цей рік, можна сказати, якщо порівнювати з минулим роком, він добре вплинув на якість, на кількість донорів, на тих, хто залучається до цієї кампанії? Звичайно, ми не можемо порівнювати ту активність, яка була в перші місяці повномасштабної війни по кількості реєстрацій, тому що це була безпрецедентна подія в історії України. Звичайно, багато людей почали вперше здавати кров, звернули увагу, в принципі, на брак донорської крові. А цей рік нам дав таке поступове зростання, планомірне збільшення кількості донорів. Зрозуміло. А які категорії людей найчастіше потребували протягом року донорської крові? Це хто? Це пенсіонери, це військові, це діти, це які люди? Ну, треба розуміти, що ось ця статистика, хто потребує донорської крові, вона, в принципі, не змінюється. Це ті самі категорії важкохворих, це породіллі, це маленькі діти з онкогематологічними захворюваннями, і, звичайно, це військові. Війна в нас триває вже майже 10 років, і весь цей час є хворі, є поранені і є постійний дефіцит донорської крові. Дякую. Наскільки зросли потреби? Опишіть, будь ласка, ситуацію. Важко сказати, наскільки зросли потреби, тому що вся статистика, вона є засекреченою, і до кінця війни ми не можемо говорити про чіткі статистичні цифри, але ми знаходимося в постійному дефіциті донорської крові. Він часом трошки більший, часом трошки менший, але крові завжди бракує, кров виділяють на найважчих хворих, на найважчих поранених і в мінімально необхідній кількості. І нам треба докласти зусиль максимальних для того, щоб закрити потребу в донорській крові і щоб кожен пацієнт мав ту кількість крові, її компонентів і препаратів, яку він потребує. Пані Тетяно, чи здійснювалось протягом року транспортування крові для фронту? Якщо так, то в якій кількості? Як взагалі це відбувалось? Звичайно. З початку повномасштабної війни ми зробили більше 80 транспортувань крові до лінії фронту. Одна така поїздка здатна забезпечити приблизно 1500 реципієнтів компонентами крові. І у вересні ми провели великий збір. Ми залучили понад 1 мільйон гривень на транспортування донорської крові. Ці гроші зараз знаходяться в резерві. І за потреби вони дозволять закрити нам... дозволять нам закрити 20 перевезень. Тобто, не так уже й легко це все відбувається. З якими, можливо, складними ситуаціями під час транспортування крові ви стикалися? Можливо, там ворог якось реагував дійсно неправильно, бо ми знаємо, що і блокпости важко нам проїжджати, і на полі бою це все небезпечно. Це як будь-які логістичні операції, інколи виходили машини з ладу, але, знову ж таки, ті гроші, які ми акумулюємо, ми залучаємо їх і на оплату логістичних послуг, і на ремонт автомобілів, і на закупівлю палива, тому завдяки довірі нашої спільноти, завдяки довірі меценатів ми можемо ці потреби закривати. Пані Тетяно, розкажіть про потреби крові на фронті, як можна взагалі підтримати їх? Найперше треба розуміти, що треба здавати кров, якщо ви маєте таку можливість. Якщо ви не маєте протипоказань за станом свого здоров'я, ви є повнолітні, ви маєте достатню вагу тіла, будь ласка, йдіть здавайте кров в своєму регіоні. Зараз проводиться по всій Україні дуже широка ротація компонентів крові, тобто в Дніпрі... В Дніпрі переливають кров, транспортовану з Західної України, з Центральної України. Тому, де б ви не знаходилися, ваша кров гарантовано потрапить туди, де її потребують. Ми також знаємо, що протягом року від Donor.UA була компанія «Розквітай». Підбийте, будь ласка, її підсумки, яких результатів досягли, і як саме ця компанія популяризує донорство.
Компанія розквітає, її мета в першу чергу показати, що донорство – це красиво. Зазвичай до донорства крові ми підходили як до тієї історії, яка рятує життя реципієнта. Завжди був такий меседж. А наш меседж цієї компанії в тому, щоб показати, що донорство крові – це красиво, що донорство крові – це корисно. В рамках компанії «Розквітай» пройшло з червня цього року, пройшло 16 подій в 5 містах України. Багато людей долучилося до цієї компанії, багато людей стали донорами. Нас підтримала компанія Waitlist, вона випустила брендований мерч. Було продано понад 150 одиниць цього мерчу, і гроші, отримані з продажу цього мерчу, пішли на транспортування крові. Саме у Дніпрі, ми знаємо, теж було місто дотичним до цієї компанії. Що відбувалося? В минулому місяці у Дніпрі відбулася виставка під назвою «Побач». Це портрети донорів з усієї України. Мета цієї мистецької акції, яка проходила в ТРК «Мосіті», привернути увагу до того, що донорство має обличчя. Це конкретні люди, які рятують інших людей. І на цій виставці була фотозона, це дзеркало. Воно було таке саме, як всі інші портрети, і людина, подивившись портрети, вона могла підійти до цього дзеркала, побачити себе, уявити себе частиною цієї виставки і замислитися, а чому мого портрету немає тут? А чому я ще досі не рятую життя і не здаю кров, якщо я маю таку можливість? Дякую. Ми знаємо, також існує проєкт «Моя група крові». Як акції з визначення груп крові допомагають залучати донорів нині у наш час? І скільки людей вже приєдналось до цієї акції? Проєкт «Моя група крові» стартував у вересні цього року. З того часу пройшло 22 події в 7 містах України. Понад 500 українців визначили свою групу крові та зареєструвалися на платформі. Дізналися більше про донорський рух і про донорство крові. Такі події надзвичайно важливі, тому що вони проходять в громадських місцях, вони привертають увагу, і люди замислюються над тим, що, в принципі, це важливо. Ну, як, в принципі, будь-яка активність, присвячена донорству, яка проходить не в центрі крові, вона класно привертає увагу до цієї проблеми. Дякую. Пані Тетяно, існує також таке поняття, як корпоративні дні донора. Роз'ясніть, будь ласка, що це таке, для чого вони потрібні і скільки таких було проведено протягом цього року? Корпоративні дні донора – це така крута активність для бізнесу, для корпорацій, для підприємств, коли вони можуть провести соціально-корисний тимбілдинг. Тобто ця бригада виїжджає на підприємство або на якусь локацію, яку вибере для себе компанія, і для співробітників проводить це в зручному місці, в зручний час, виїзна донація, організовується красива фотозона. З одного боку, це допомагає бізнесу, підприємцям бути соціально відповідальними, сприяє збільшенню кількості донорів, популяризує донорство, плюс допомагає нам залучати кошти, які ми використовуємо на розбудову донорського руху. Дякую. І ваше звернення до глядачів, до українців, можливо, чому треба бути донором, чому це необхідно нині, зараз і, можливо, в чому користь цього? Статистично кожна третя людина хоча б раз в житті потрапляє в ту ситуацію, коли їй потенційно потрібно переливання крові. Я впевнена, що наші глядачі, якщо проаналізують своє життя, вони згадають хоча б одну ситуацію в своєму житті, коли комусь з їх рідних, близьких, знайомих, друзів було потрібно переливання крові. Якщо ви можете бути донором, а насправді далеко не всі люди мають таку фізичну можливість здавати кров, якщо ви та особлива людина, яка має можливість здавати кров, здавайте її, будь ласка. Тому що одна доза крові може врятувати 3 життя. Година часу і 3 врятованих життя. Мені здається, що це надзвичайно класна можливість. Зараз до свят ще є трохи часу. Центри крові в усіх містах працюють в штатному режимі. Підіть, здайте кров і подаруйте комусь справжнє новорічне диво. Так, дякую. Пані Тетяно, плани донор ЮА на наступний рік? Можливо, якісь перспективи, стратегії є щодо наступного дій? Ми плануємо продовжувати. До червня наступного року буде працювати кампанія «Розквітай». Весь наступний рік буде працювати проєкт «Моя група крові», який ми плануємо масштабувати в партнерстві з нашими данськими колегами. Корпоративні дні донора тривають. Ви можете запросити виїзну донацію в свою
компанію, в свій офіс. І ми працюємо над тим, щоб кожен реципієнт за 20 хвилин отримував необхідних йому донорів. Так. Де і як донори можуть, потенційні донори можуть дізнатись і прийти здати кров? Це можна зробити в особистому кабінеті. Ви можете зареєструватися на сайті Donor.ua. Там ми публікуємо актуальні потреби по крові в регіонах. Тому дуже важливо при реєстрації вказати своє місто, щоб бачити персоналізовану розсилку. Ну і, звичайно, в наших соціальних мережах, в нашому телеграм-каналі ви завжди можете побачити актуальний дайджест з потребами в крові. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про підсумки року від Donor.ua. В гостях нашої студії була лікарка-анестезіологиня Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова та координаторка роботи Donor.ua у Південно-Східному регіоні України Тетяна Каньчура. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.